порушуєте право моє. Порушуєте закон, статтю 12. Підходіть к начальнику справа. Я вам ще раз кажу, визивайте сюди начальника, я нікуди підходити не буду. Іноді захисникам батьківщини доводиться захищати і самих себе. Андрій Микитенко – колишній боєць 92-ї бригади. Як учасник бойових дій він має право на пільговий проїзд, але кожна поїздка супроводжувалася суперечками з перевізниками. Відтак Андрій подав позов до суду і на перевізника, і на підприємство, що продає квитки. Знаючи, що їхні дії протизаконні, виконувати їх, вибачайте, я їх не можу. Судова тяганина тривала понад півтора року. Головним аргументом відповідачів було те, що держава не компенсує їм витрати на перевезення пільговиків. Та в ході процесу виявилося, що за цією компенсацією вони й не зверталися. Це не ми повинні йти і відстоювати їхні інтереси. Хай подає перевізчики, асоціація перевозчиків, подають судові позови і запрошують нас підтримати. Ми приїдемо. У вересні цього року суд визнав дії перевізника і реалізатора квитків незаконними, а днями відхилив їхню апеляцію. Відповідачі мають виплатити Андрію 1000 гривень моральної компенсації. Сьогодні ми стали свідками того, що Феміда рішенням своїм підтвердила право кожного, кожної людини, яка має соціальну пільгу, користуватися нею. Щоправда, відповідачі ще мають можливість оскаржити рішення в касаційній інстанції. Але Андрій готовий і надалі захищати свої права. Віталій Саранцев, Олександр Візгін, Військове телебачення.